Це Володимир Кальцев, 24-й номер у списку партії «Опозиційна платформа за життя». І він один із тих, хто успішно проходить до 9-го скликання Верховної Ради. Це не перший похід Кальцева до парламенту. У 2002-му він вже намагався стати народним депутатом як мажоритарник, однак безуспішно. Нині Кальцеву 53. Він із Запоріжжя, за освітою викладач історії та суспільствознавства, а ще кандидат економічних наук і почесний доктор Запорізького національного університету. Від початку 2019-го Кальцев став керівником обласного осередку ОПЗЖ. До цього головував у міській організації ще однієї проросійської сили «Наш край». Головне вибрати тих, у кого ніколи не підніметься рука, проголосувати в пользу чужих. Саме від цієї партії Кальцева у 2015-му обрали депутатом Запорізької міськради, а у 2006-му та 2010-му він проходив до неї за списком партії регіонів. Загалом Кальцев був регіоналом 11 років, 8 з них очолював її Запорізький осередок. Я проголосував за той вітер перемін, який сьогодні кружить над Запорожжям. Окрім того, Кальцев працював у депутатів-регіоналів як помічник під час 5-ї та 7-ї каденції парламенту на громадських засадах у свого рідного брата, а під час 6-го скликання ради вже на платній основі у Бориса Петрова. А ще у 2010-му Кальцев був довіреною особою кандидата в президенти Віктора Януковича у Запорізькому окрузі. За час свого перебування у політиці Кальцев також встиг побути секретарем Запорізької міськради, заступником голови Запорізької облдержадміністрації, а також виконувачем обов'язків міського голови. А от повноправно сісти в мерське крісло Кальцеву так і не вдалося, хоча він робив аж 4 спроби. Під час однієї з цих кампаній за Кальцева агітував нинішній президент Володимир Зеленський та інші актори студії «Квартал 95». Як політику, активісти закидають Кальцеву прогули та гречкосійство, а також непрозоре декларування коштів. Адже, як встановили запорізькі журналісти, витрати Кальцева у 2017 тому значно перевищили його офіційні доходи. Утім, політика не єдиний, чим відомий Кальцев. Він ще й бізнесмен. Основний бізнес у нього – група компанії «Олександр», яка активна в будівництві. Утім, місцеві активісти звинувачують Кальцева у незаконних забудовах. Не так давно Кальцев опинився у центрі скандалу, коли у мережі з'явилися фото, на яких він позує біля вбитих диких тварин. Згодом спільнота, яка поширила їх, заявила про тиск і залякування судом. Сам Кальцев тоді пояснив, що цим фото років 10 полювання, мовляв, було легальним, а більшість тварин убив нібито не він.